Голова Волинської ОВА Погуляйко разом з командувачем об'єднаних сил ЗСУ Наєвим проінспектували українсько-білоруський кордон. Станом на сьогодні ситуація на кордоні спокійна та контрольована. Однак поки війна триває, загроза з боку Білорусі залишається. Погуляйко зазначив, що разом з прикордонниками та військовими зміцнюють лінію розмежування, щоб ворог не зміг пройти. Щоб все було під надійним контролем, щоб все контролювалось. Та щоб все було зроблено для того, щоб ні тяжка техніка, щоб в жодному напрямку по Волинській області не пройшла і не мала змоги пройти.